Моніка та Мар'яна – учениці музичної школи Дніпра. На флешмоб прийшли разом з однокласниками. Ми прийшли, щоб підтримати цю ініціативу, щоб показати, що Україна для нас як би дом, батьківщина. Щоб його продвигати далі, щоб всі помнили наш гімн. Головний музичний твір у різних варіаціях грав духовий оркестр. Співали солісти філармонії та хори акапела. Дурні покажуть, що ми браття козацького роду. Ковалі на ковадлах під бас-гітару. Талісман переконаний, що такі флешмоби необхідні, аби молодь знала та пам'ятала символи держави. Більш патріотична нотка, навіть не нотка, це навіть зов серця, можна сказати, тому що мурашки йдуть війні до голови і наоборот. У такому форматі гімн Дніпра пролунав уперше. Це наш державний символ, як державний прапор. Це наша ідентичність. От якщо ми українці, ми повинні поважати свої державні символи. Це такий поштовх вперед задля підвищення патріотичного рівня. Подібні флешмоби стануть у Дніпрі традиційними. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».